О, доганяю, бачу, чи ти доганяла? Десь там від зверху. Зараз ще раз спробую туди. Давай. О, ні, взяла. Геть вийшла. Стояла десь під листком. Стій. Красива така ти. Ловилася. О, який щупак. Привіт всім, рибаки. Сьогодні я приїхав на риболовлю. Сьогодні 31 серпня. Я хочу спробувати на щучку половити. Вчора вроді була повня, кажуть. Чи сьогодні вночі десь. От, погода така сьогодні хмарна, трошки з проясненнями, вітер. Тому думаю, що може бути непоганий кльов. Приїхав сьогодні пізно, зараз десь яка година, десь 12-та вже, мабуть. Попробую половити щуку. Якщо не буде щука клювати, то можливо десь краснопірку якусь чи плотву. Ну все, з Богом. Віра, як дідзьо казав. Так, буду пробувати перш на силікон релакс копито, да? Називається він такий, з двома гачками, знизу один жовтий. Перший закид. І нічого немає з першого закиду. Другий закид буде туди ж само майже. Ну, немає. Їдемо далі, значить. Ось тут ямка є спереду, зараз попробую на ній. Ух ти! Ух ти, хопила якась. Непогана, мабуть. То мені так здалося, так, геть з мілини брала. Ну да, така непогана. Щучка, іди сюди. Давайте щучки, ну, трофейчики, повня була, маю трофеї брати. Ну, де ви там, давайте, ну. Немає. Понад цим краєм. Ну. Немає поверху. Ще зараз спробую на дно пустити. Протягнути понад дном. А то обично, ой, риба, якщо гарний кльов, то вона бере, ну, вона стоїть зверху, виходить. Десь під зіллям зразу. Але буває, що і з дна піднімає. Десь ззаду там щось хлюпає. Є. Взяла штучка. Thank you.
Он догоняє. Опа. Взяла. Відпустила. Ти бачиш, ну. Вийшла так збоку, стояла десь зверху. Відпустила. Не понял. Знову брала. Опа. Та ну ти що? Я відвернувся, щось там тріщало ззаду. А вона взяла. Ти скажи, молодець. Ой, який чупак. Красавчик. Опа, взяла. Ти бачиш, яка? Взяла. Ах, така 300 грам. Ой, відчепилася. Ну давай, папірок. Зведи якось. Або то нема, або то не хоче. Це трошки далі, тому є чисте. Пробую зараз. Може якраз. Так стояла з краєчку десь при березі, ждала щось собі поїсти і дождалась. Так, така місцина гарна, треба її обкидати хорошо. Ту сторону геть. Трава там трохи чи що? Доганяла чи що, я не поняв. Чи це зілля? Зілля? Так, зараз туди. Кину так понад зіллячком. Мабуть, на попер попробувати. Тут зілля багато. Місцина гарна. Тут можуть і трофеї бути. Тут можуть бути і трофеї. Ах, красота. Човнику призупинись трошки. Отак. Так. Ну, щупаки, давайте. Ловіть.
Опа, взяла. Зараз всю рибу хоче мені полякати, да? Зразу. Щупак. Настійчеш, не хльопайся. Зараз чіплю тебе. Так. Пішли далі. Сіля. Що цей куточок кину? Опа, взяла! Чи ні? Ні, це якесь зілля. Що це я таке там зачепив? Що ж це я там таке зачепив? Що не можна зрушити? Кілок. Так, поміняв. Поміняв зараз вібро хвоста, вчепив білого, бо жовтого хвіст відлетів. А в мене більше не було жовтих цілих. Нічого, я думаю, на білого також буду брати. Знаєте, що ж кіно над краєм. О, взяла! Взяла. Молодець. Невелика, правда, ну. Така з пів кілограмчика буде. Ой, куди ти завертаєш? Вон яка. Одним вусиком. Чепилася. Опа. Єс. Єс. Щучка. Ух, знову брала. І не взяла. Ти ж скажи, ну, а? Зілля позаважала їй. Зілля заважала, так ти. Пробуємо зараз ще разок. Ти сховалася чи що? Це, звісно, цікаво. Так. Спробую понад цим краєм. Немає.
Ні. Того вечеретику. Взяла. Шнурок. Шнурьок. Маленький. О, доганяю, бачу, чи то доганяла. Десь там геть зверху. Зараз ще раз спробую туди. Ну, давай. Нема. О, ні, взяла. Геть вийшла. Стояла десь під листком. Стій. Ай, красива така ти. Зловилася. О, який щупак. Якась покльовка була. Ще є вроді щука. Ой, яка непогана. Ай, відірву зараз. Іди сюди, кажу тобі. Взяв. О, яка кобаса. Це вже гарна щучка, кілошниця. Вже дві кілошниці взяв. Фух, аж розчепнувся цей. Карабін. Дивлюся, є малявинки місцями такі чисті, але вони дуже вузенькі, не знаю, чи получиться мені тут щось піймати, чи ні. Тут то буде дуже цікаво, як клювати. Бо такий дуже вузько і так різко буде хлоп. Не видно, як підбігає навіть. Немає. Там далі бачу кронула. То туди, якщо кинути. Він верхом притягнути. Ну. О! Брала, ти скажи. Прикольно. Стила чогось, зараз ще раз попробую. Ну давай, де ти там? Опа! Знову перескочила. А що ж таке? Ну, прикол. Давай же, цей раз. Зілля мішає, думаю, що вона не може зловити. Ой, ладно, їду далі. Попробував кілька раз. Робила дві попитки, не взяла, значить, хай живе. Спокійно далі. Так, теж таке вузеньке, але чистеньке можна кинути. Як клацне якесь на 2 кілограмчика, то теж потягаю по тому зіллі.
Не хоче плацнути. Брала збоку. Цього збоку брала в листі, але не встигла до зілля, я дотягнув і все. Давай ще раз, мала. О, взяла! Мабуть, відпустила. Ах ти ж, вредна. Ах ти ж, вредна, ну. Так. Так, віврохвіст проходить, така ширина річок тут. Не річок, а між зіллям. Ах ти ж. Зачепив зілля. Місця гарні, а риба не хоче клювати. О, брала. Це точно, що брала. Щось тільки на бік кинула і все. Повторимо ще спробу. Зілечка немає. Ти що? Знову хапала і знову не хопила. Що ж це таке? На приманку потрібно може міняти. Вона так не добирає постійно. Це б не і все. Бо то вже кльов. Гірше є. Може бути таке. О! О, взяла. Ось на переміл вийшла, стоїть собі, жде. Щучка. Ось така грам 400.
всі мої твістери, вони вже погризли щуки, тому вчепився блишню, коли валку попробую на неї половити. Вечір вже, вона так трошки блискає. Ну, кльов такий сьогодні, я не чекав взагалі. Я ж думав їхати додому зразу. Приїхав зразу, ну не клює нічого, проблівся. Думаю, нема кльову, тиск піднімається, все. А тут... Отак ситуація повернулась. Оце так ситуація повернулась, прикольно. Ай. Ти здалеку кину. Спішу, бо ще трохи далеко мені плисти. А вже майже стемніло. Ну, ще ні, ще темніє, але... Таке. Маленько заїдемо. Да, блишня чіпляє багато зілля, тут нереально на блишню ловити. Треба закінчувати, мабуть, рибалку на сьогодні. Так, щось там бачу. Хтось хотів брати блишню чи що. Зачепилася. Хтось її хотів взяти і не взяв. Щось таке було. Давай, бери. Хто там хотів? О, взяла! Точно взяла. Ти дивино. Ножик. Шнурок. Який шнурочок. Надіжно взяла. Рота як закрила. Так. Ще трошки пропливуться, значить. Раз так. Ой, гарна рибалка сьогодні вийшлася. Давно вже такої в мене не було. Ой, зілля знову попив. Ти скажи, багато зілля тут на блишню тяжко ловити. О, знову взяла. Не взяла. Чудо ти. Зілля помішало трохи. Якби хто посчитав, скільки сьогодні було покльовок в мене, то я не знаю. Дуже багато. Знову брала щука. Але в самому зіллі вже геть. Да, цікава рибалка, цікава. Все, зараз буду вже їхати додому. Останні закиди. Може, ще деякий трофейчик клюне, а? В кінці. Немає. Ах ти ж. Ну все. Закінчую свою рибалку, їду додому. Ну сьогодні дуже здивувався. Я зразу приїхав, думав, не буде клювати, але все пішло не по плану. Поїхав далі і наловив риби. Було дуже багато покльовок. Скільки я ще не зняв. Таких смачних покльовок, дуже класних. Ну, камеру якраз не включив, але думаю, і так багато буде. Тому все, до зустрічі всім. Всього найкращого.